Розгардіяш на проспекті Правди у столиці. Тут по різні боки дороги завмерли розтрощені автівки – «Пежо» та «Мерседес». Зіткнулися вони опівдні. Свідків аварії було чимало. Наш репортер одразу з'ясовує, чи є постраждалі. Очевидці кажуть, серйозних травм не отримав жоден із учасників ДТП. Лікарі швидкої, які примчали на проспект Правди, всіх оглянули, але нікого не госпіталізували. Тепер щодо обставин автопригоди. Всі очевидці, як один, розповідають одну і ту ж саму версію. То «Мерседес» вроді йшов на розворот, що. А він откуда їхав? Знизу. А, знизу. А «Пежо» летіло оттуда. Ну, їхало оттуда. Ну, його там у «Мерса» вся права сторона знесена, угу. Отак вмята повністю. Ті, хто бачив аварію, запевняють, ані кермувальник «Пежо», ані водій «Мерседеса» не гальмували. Ну, але з них ніхто не тормозив. І вийшло удар в «Мерседеса» і наступ. Графічно зіткнення двох легковушок виглядає так. На проспекті Правди за пішохідним переходом «Мерседес» іде на розворот. В нього на повному ходу врізається «Пежо». Автівки розлітаються по різні боки дороги. «Пежо» врізається у стовп. Біля стовпа стояла жінка з дитиною. За секунду до того, як в опору врізався «Пежо», мати встигла схопити малюка та віднести на руках подалі. Тут стояла жінка з дитиною. В останній момент просто дитину вихватило, як в фільмах. Вона бах! І от ці лохмоті бух, полетіли на неї. Водій «Мерседеса» зізнається, розвертався там, де цього робити не можна. Я їхав по правді. Не заметив машину, розвернувся, ударились. Тут же ж немає повороту, тут нельзя розворачувати. Ну, задом не був. Інспектори ДАІ з'ясовують всі обставини ДТП. Розбиті машини на власних чотирьох колесах з місця аварії поїхати не зможуть. Їм знадобиться спеціальний транспорт. Якщо так станеться і евакуатор потрібен буде вам, телефонуйте на гарячу лінію «Магнолії ТВ». Набирайте з мобільного 221. Наші оператори допоможуть викликати спеціальний транспорт у будь-яку точку України. Більше відео цієї автопригоди дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.